В такий час, коли коронавірус і всі потребують допомоги, і пенсіонери, і діти, буквально всі. Звичайно, ми будемо дуже вдячні, що нам видадуть цю 1000 гривень. Це дуже добре. Зараз все подорожчало. Дуже важко, звичайно, зараз. Ця допомога потрібна нам. Потрібно все купувати від коронавірусу. Хоча ми купуємо, але ми не знаємо, що воно там підійде, не підійде. Ми будемо доплачувати цю одноразову грошову допомогу. Знову ж таки говорю, після прийняття відповідних змін до бюджету. Очікуємо, що вони будуть на цьому тижні. Тоді ми сформуємо відомості і піде вже доставку виплати. Начальниця головного управління пенсійного фонду в Миколаївській області Олена Сичугова говорить, з квітня встановлено щомісячну виплату до 500 гривень пенсіонерам старше 80-річного віку, у яких розмір пенсійної виплати не перевищує 9205 гривень. Таких пенсіонерів у Миколаївській області 39890. Якщо після зазначеного перерахунку, тобто після встановлення цієї щомісячної компенсаційної виплати, розмір пенсії за наявності стажу 20 років у жінок і 25 у чоловік, і тих, які отримують за загальним законом, тобто за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, не досягає 2600 гривень, у них встановлена ще доплата до цієї величини. Тобто, якщо по першій частині 500 гривень ми встановили всім одержувачам пенсії, у яких розмір пенсії не досягав 9205, і які досягли 80-річного віку, то доплата до 2600 тільки для тих, хто отримує пенсію за загальним законом. Крім того, «Укрпошта» забезпечить доставку грошей пенсіонерам додому протягом 5 днів. Тим, кому з різних причин не виплатять гроші впродовж 5 днів, 1000 гривень виплатять разом із пенсією. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.